Слава Богу, брати і сестри. Молодь, я знову до вас. Сестри молоді, підростки, молодіж, будь ласка, прийдіть на сцену. Прийдіть, поки браття заходять, якраз і ви прийдіть. Займіть місце ще на сцені, там, де є місце. Тому що вже сказали Ашер, що ззаді місць немає. Святкове зібрання, як обично, на святковому зібранні дуже багато людей. Так що будьте добрі, прийдіть, молодь, займіть місця тут в хорі, щоб всі місця були зайняті. Тому що виходить, що тут на сцені місця свобідні, а в залі, ззаді там вже нема де посадити людей. Проходьте, сестри, проходьте, будь ласка. Браття так само, молоді браття, там пару місць є ззаді. Ліве крило там, сестрички, будь ласка, пройдіть сюди, на нашу сторону. Дякую, дякую, сестри, хай Бог благословить вас. Проходьте ще. Ашери, ззаді людей можете підводити сюди допереду, тут місця освободилися. Слава Богу! Слава Богу! Бог дозволив нам цей ранок прийти на це місце, щоб тут разом всім, одним серцем, одними устами прославити нашого Бога. Читаємо перед молитвою один вірш про цю подію сьогодні. Я думаю, брати будуть читати і говорити багато. Читаємо Євангеліє від Матвія, 21 розділ, 11-10 вірш. «І когда вошел он в Иерусалим, весь город пришел в движение и говорил, кто сей?» Цю подію сьогодні ми згадуємо, цей момент, коли Ісус Христос в'їхав до Єрусалиму. Пам'ятаєте, одного разу Ісус Христос в Кесарії Філіпової спитав своїх учнів, за кого мене люди рахують? І вони дали таку відповідь, одні за Івана Хрестителя, одні за Ілію, або за Єремію, або за одного із пророків. І далі Христос питає учнів, а ви за кого мене почитаєте? І там Петро дає відповідь, ти Христос, Син Бога Живого. Я думаю, що всі тут присутні в цьому залі не мають такого питання, в той час мали люди. Коли Ісус Христос в'їжджав до Єрусалиму, одні люди кричали, благословен цар Ізраїлів, син Давідов. І люди не знали, хто це, питали, хто це. Одного разу в своєму житті також Саул питав, хто це такий, хто ти є. І почув голос, я Ісус, котрого ти гониш. Я думаю, що кожен з нас сьогодні розуміє ім'я, яке ми зібрали на це місце. І хто є для нас Ісус Христос? Він, кожного з нас є особистим спасителем. І давайте ми в цей час прославимо нашого Бога в цій молитві, що Він нам відкрився. І також попросимо, щоб Він благословив нас тут, а також брат Женік просив, щоб ми звершили молитву за дітей, які будуть на своїх навчаннях. Щоб їм там сьогодні також учителі передали, хто це такий Ісус Христос. Щоб вони своїми серцями дитячими могли зрозуміти і також своє дитяче серце віддати йому і служити йому всі дні життя. Встанем для молитви, молимось. Бог святий, батьку добрий, ми перед твоїм святим лицем в домі молитви. Господи, ти дозволив нам, Боже мій, в цей час
предстояти перед Тобою. Господи, я вірю, що око Твоє, воно наблюдає за цим служінням. І нехай Дух Святий візьме уділ кожне серце, яке буде стояти на цьому місці. Левитів благослови. Нехай ім'я Твоє прославиться. Допоможи нам всім, розуміючи, перед ким ми стоїмо і що Ти для нас звершив. Тебе прославити у цей день і возвеличити достойною хвалою. Тобі за все слава, честь і поклін Тобі, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогий наш Господь, ми Тебе перш за все щиро дякуємо, що милість Твоя в цей ранок над всіма нами обновилася. Слава Тобі! Ми дякуємо, що Ти дозволив нам до цього часу дочекатись, дожити і в цей день згадати, заради кого Ти прийшов на цю землю і що Ти зробив для нас. І як ми повинні Тебе возблагодарити і прославити в цей день разом з тими людьми, які в той час восклицали «Осана, благословен грядущий!» Нехай наше сьогодні серце і уста будуть відкриті для того, щоб Тебе прославити достойною хвалою, розуміючи, що Ти є наш Спаситель, що Ти подарував для нас життя, Боже. Нехай наші уста не замовкають, нехай всі дні життя нашого Ти прославляєшся, Боже, наша молитва за дітей. Там вони, Боже, по своїх класах знаходяться, благослови їх там. Дай їм зрозуміти, хто є такий для них Ти, Боже, що Ти їхній є Спаситель, їхніх батьків є Спаситель, і нехай вони своїми чистими устами і серцем також Тебе прославлять. Нехай весь цей час це служіння буде Тобою благословений, і в цей день поможи нам Тебе прославити достойною хвалою Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Прославом Господа співом, нехай хвалять Тебе земля і всі світи. Нехай хвалять Тебе земля і всі світи, нехай творіння все повіхвали. Oh,
Слава Богу, браття і сестри, дорога церква. Ми дождались, уже так близько підійшли до цих днів, де ми вже готовились і ще готуємось, щоб нам святкувати ці радісні дні. Браті і сестри, починаючи з сьогоднішнього дня, ми згадуємо в'їзд нашого Господа Ісуса Христа в Єрусалим. Через пару днів, як Бог продовжить життя наше, ми будемо згадувати смерть нашого Господа Ісуса Христа, страдання Його. І після того будемо згадувати воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І до цього, я думаю, багатько із присутніх на цьому місці готовились. Хто-то готовив псалом, хто-то вірш, браття мої, сестри. Але найважніше, дорогі мої брати і сестри, моє бажання, щоб ми були готові нашим серцем, щоб ми могли сказати так, як свого часу ми читаємо псалми Давида, він виразив такі слова: «Готово серце моє, буду пити, буду славити». Браті і сестри, нехай би наше серце було готове для того, щоб прославити того, який жалився над нами, який прийшов з неба на ту землю для того, щоб нас спасти. Його безмірна, невисказана любов до всіх нас. Слава йому! І перш усього я буду читати місце із Слова Божого. Знаєте, маю переживання, тому що вже года такі. Але моліться, браті і сестри, нехай Господь благословить. Читаю я Євангелія від Луки. І читаю я з 28-го вірша і нижче. Сказав ето он, пошел далее, восходя в Єрусалим. І коли приблизився к Вифагії і Вифанії, в горе називаємо Єліонською, послав двох учнів своїх, сказав: «Пойдіть противоположное селение, вошедши в него найдете молодого осла, прив'язаного, на которого ніхто із людей ніколи не садился. Отв'язавши його, приведите. І если кто спросит вас, зачем отв'язываете, скажите йому так: он надобен Господу. Посланные пошли и нашли, как он сказал им. Когда же они отвязывали молодого осла, хозяева его сказали им: зачем отвязываете осленка? Они отвечали: он надобен Господу. И привели его к Иисусу, накинувши одежди свої на осленка, посадили на него Иисуса, и когда он ехал, постилали одежди свої по дороге. И когда он приближался к спуску гори Елеонской, все множество учеников начало в радости велигласно славить Бога за все чудеса, какие видели они, говоря: благословен цар градущий во имя Господня, мир на небесах и слава вишних. И некоторые фарисеи из среди народа сказали ему: учитель, запрети ученикам твоим. Но он сказал им в ответ: сказываю вам,
що якщо вони умолкнуть, то камні возуп'ють. І коли приблизився к городу, то смотра на нього заплакав о ньому і сказав: «О, если бы ты, хотя всей твой день, узнал, что служит к миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих. Ибо придут на тебя дни, когда враги твои обложат тебя окопами и окружат тебя, и стеснят тебя отвсюду, и разорят тебя, и побьют детей твоих в тебе, и не оставят в тебе камня на камне за то, что ты не узнал времени посещения твоего». И вошел в храм, начал выгонять продающих, а все и все покупающих, говоря им: «Написано, дом мой есть дом молитвы, а вы сделали его вертепом разбойников». И учил каждый день в храме. Первосвященники же и книжники и старейшины народа искали погубить его и не находили, чтобы сделать с ним, потому что весь народ неотступно слушал его. Слава нашему Богу! Братья мои и сестры, взяв трошки вашей уваги на те місце Слова Божого, яке оставлено для нас. Дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, я так перечитував вдома, знаєте, і ніч, коли просипався, я так, знаєте, ну що то помишляв, я розсуждав і мене. Особливо, дорогі мої, особливо мене стривожило оце таке одне місце, де тут записано в 41-му вірші: «І коли приблизилося к городу, то смотра на нього заплакав о ньому». Дорогі мої брати і сестри, алілуя, Син Бога живого, Ісус Христос, який оставив славу на небі, хори ангелів, і прийдя в цей Єрусалім, тільки погляну. Дорогі мої брати і сестри, я так думаю, які очі його, він побачив все, все він побачив. І дивлячись на це все, знаючи, яке положення, і він заплакав, заплакав. Ми читаємо в Євангелії від Іоанна, там ми читаємо такі вже слова, кажеться, в першій главі, що каже: «Прийшов к своїм, а свої його не прийняли. А тим, котрі прийняли, алілуя, дав власть бути дітьми його, Ава Отче». Дорогий брат, дорога сестра, Бог дав право тобі називатись і бути дітьом Божим. І далі Слово Боже каже: «Як послушні діти, як послушні, дорогі мої, як ми повинні бути особливо уважні до цього слова, до нашого Господа і Ісуса Христа». Дорогі мої брати і сестри, в мене таке бажання ще одне місце таке прочитати, де є записано в Бітії. А ми уважно послухаємо, що Бог сказав в 6 голові Бітіє. І ми читаємо такі є слова із 5-го вірша: «І увидел Господь, что велико развращение человеков на земле, и что
все мысли и помышления сердца их были зло во всякое время. И раскаялся Господь, что создал человека на земле и воскорбел в сердце своем. Братья мои и сестры, я знову звертаю на це слово. Дивлячись на положення допотопних людей і воскорбел. Воскорбел Творець Вселеної, Бог Всемогутний, в серці своєму. І читаємо далі, коли ми це місце Слова Божого, то ми там бачимо, що він говорить, що істреблю вже сьомого віршка сказав так. І сказав Господь, істреблю з лиця землі чоловіка, котрий я сотворив, от чоловіка до скотів, от гадів і птиць небесних. Істреблю, ібо розкаялся, що соділав їх. І далі каже, Ной же обрів благодать перед очами Господа. Дорогі мої брати і сестри, який щасливий чоловік. Ной обрів благодать. Дорогі мої браті і сестри, а як ми? І ми приобрели благодать у Господа. Слава йому! І слово каже, благодаттю ви спасені. І це не від нас, це не наше, я би сказати, досягнення, а так захотів Господь. Алілуя! Слава йому! І дивіться, Бог дає задання Адамові, який приобрів благодать. А сьогодні ці слова для мене і для вас, дорогая церква. Будуй ковчег і дає план. Дає план, браття мої, сестри. План дає сьогодні для нас, дорогая церква. Будуй ковчег. Наближається день Господній. Алілуя. Там і уїля ми читаємо. Вострубіть трубою на святої горе моєї. Алілуя. Браті і сестри, там вже каже, бо наближається день Господній. Он великий і страшен. І ми приближаємося. Ми приближаємося, браті і сестри, к тому дню. Дорогі мої, я би хотів звернути увагу на те, що там в кінці шостої главі останнім стишком написано такі слова. І зділав Ной, як повелів йому Господь. Алілуя, браття мої, сестри, як важно зробити те, що Бог повелів для нас, дорогая церков, і старших, і середніх, і діток наших, дорогі мої, щоб нам крепко держатись цього плану, дорогі мої, яким ми зможемо спастися, якщо будемо крепко держатись його. Дорогі мої, браті і сестри, скільки приходиться слухати з цього місця братів, наших братів-служителів, які виходять, гості, які посішають і стають за кафедру. Скільки раз ми чуємо Дух Святий, браття мої і сестри, говорить о готовності, браття і сестри, о провірці нашого строєння. Алілуя! Як каже апостол Павел, там Коринфяне, по-моєму, 3 лаві, я поданий мені премудрість від Бога, положив основання, а кожен із нас будується. Смотри, своїми словами кажу, смотри, браття мої, сестри, як ми будуємося, як ми строїмо цей ковчег. Я знаю, що нема серед нас того, який би не хотів спастись. Всі ми бажаємо бути з нашим Господом. Браті і сестри, для того Слово Боже учить, будемо особливо внимательні к тому, що ми чуємо.
Будемо особливо внимательні, браття мої сестри, щоб нічого не опустити. І тому, дорогі мої, я дякую Богові за цей сьогоднішній недільний день, який Бог дарував для нас. Бачив Ісус Христос, бачив, що в цьому храмі, браття і сестри, Він бачив, що там є, коли ми читаємо надальше, що Він там почав очищати. Дорогі мої, як би хотілося, щоб, дорогі мої, присутністю нашого Господа Ісуса Христа, церква наша готовилась, очищалась, освящалась, готовилася до цього дня, який наближається, а Він граде. Подивіться в світ, подивіться сьогодні, що свершується по всьому світу. Я не кажу там тільки на Україні, але по всьому світу, дорогі мої, це все говорить, що ми приближаємося до цього дня, і нам потрібно бути готовим. Нехай Бог благословиться служіння. Ми будемо мати молитву в даний час. Будемо схиляти коліна перед нашим Господом. Будемо просити благословіння на це служіння, на всіх, хто буде участвувати. А я думаю, що, мабуть, нам всім треба бути учасниками в цьому служінні. Не тільки хто вийде, а хто там сидить, чи то впереді, чи то взаді. Нехай уста будуть не замкнуті. В молитві щирій ідемо до Ісуса. Він є з нами, Він полюбив нас, Він спас нас. На нашу долю випав цей жребій. Давайте ми схилимо наші коліна і будемо дякувати і славити Його. Амінь. Алілюя. Алілюя. Слава тобі, Остана. Кербедалі, пане, мирані, ціше, доникати мене. Оскро. Я дякую тобі, Ісус, мій дорогий Господи, що ти прийшов з целею цією Господи, щоб нас спасти, Ава Отче, алілюя, амінь, щоб дати нам право, амінь, алілюя, Господи Боже, не тільки називатися бути на світі, тобі Господи, паради мені, дали кишан, паради, Оргіта плакала медалей не ставить. Алілюя, Ісус! Благослови церкву Твою, амінь, алілюя! Благослови наслідіє Твоє, алілюя, амінь! Омой, Господи Боже, нас, святе нам! Приготуй нас, Господи Боже, нас! Ісуса, дорогий, до того, щоби нам служити! Славити і поклонятись Тобі, Ава, алілюя, амінь! О, чудна милость Твоя, благослови ти, цар, і благословено ім'я Твоє не буде гріхи. Я дякую тобі, Господи Боже, за те, що ти жрав нас. Ти прийшов ради нас, алілюя, амінь. Господи Боже, в ранах Твоїх ми зцілились, алілюя, амінь, Господи Боже. Ти є Бог святий, Ахва, кербедари, карбедеде, Отче. Калади в'ядалі трай, де стане, амінь, Аваке. О, Ісус, Господи Боже, ти бачиш нас, наші дітки. Господи Боже, ласкаві Ісусе, наші дітки, які ти нам дарував, карали міту плаву. О, судер, пайре, стане, патер мене, Богу, стане, слава тобі. Благослови, благослови, Ісус, алілюя, амінь. Почуй молитву народу, алілюя, амінь. Взиваю щодо тебе, алілюя, амінь. Алілюя, амінь, бо хто призове ім'я твоє, той буде спасений, амінь, слава Отче. О, Дух Святий, благослови це служіння. Нехай твоя благодать буде славити. Аркара мене літий шах, Болгана не гадай, не славили гіта. Мой Бог, надежда і сила. Алілуя тобі, Ісус, алілуя, слава тобі. Слава тобі, Ісус, навеки слава тобі, слава. Парабари ведарік не чаде. Оргіта шах, тарамани ветрі клауці.
Алілуя, амінь, слава тобі! Слава тобі, Господь, алілуя, амінь! Що ти сьогодні згуртував нас на цьому місці, алілуя, амінь! І ми відчуваємо тебе, алілуя, амінь! Ми радіємо тобою, Господи Боже, бо це не заслужено нами, алілуя, амінь! Арба Давида Рікішан, слава тобі, святий наш, самцільний Бог! Творець Всесвіту, слава тобі! Алілуя, амінь, Господь, що ми не можемо, Господи, згадувати. Ми не можемо, Господи, радуватися, утішатись тобі. Алілуя, благословен. Благословен ти наш Отче Небесний. Я дякую тобі, Господь Ісусе, дорогий. Боже, ти через слово твоє сказав, що так, як було в одні Ноя, Господи, так буде в одні сина чоловічого. Алілуя, амінь. Ти приближаєшся, ти градеш. Алілуя, амінь, за невестою твоєю, за церквою твоєю, якою ти побудував. Алілуя, амінь. Ава, Отче, слава тобі, Господі. Це не чоловік зробив, а ти творець Всесвіту. І ми вдячні тобі, Господь. Сьогодні благословиться служіння. До кінця благослови його. Нехай Дух Святий має місце, Господі Боже, бо те серцевидець кожного із нас. Ти бачиш, кожна людина, хто що помислає, Господі Боже, хто чим зайнят. Ісусе, дорогий, і дай нам сьогодні це слово на тому собранні до наших сердець, щоб ми могли внимательно вислухати їх, прийняти серце своє і приближатися до тебе, освящатися, Господи Боже, тому що приближається і цей день, Господи, коли будемо згадувати Ісуса дорогий смерть Твою і будемо учасниками в заповіді Твоєї. Будь з нами, благослови говорящих братів, співаючих, може хтось вірше буде розказувати, благослови, нехай Дух Святий наповняє, алілуя, амінь, кожне серце. Тобі за все слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, брати і сестри, на місця. Зараз буде спів хору. Після хору сестра Рая розкаже вірш. І сестри, група молодих сестер заспіває псалом. Спаситель и мир от болей.
Спасителю сердце стоит. Он кротко и нежно с любовью стучит. Открой свое сердце, пусти ты Христа. И песня хваленья наполнит уста. Чуть больше 30 Иисусу было. Сын Божий завершал свое служение. О, если бы все те, кого любил он, узнали это время посещения. В последний раз он шел к Иерусалиму, и ожила еврейская столица. Иисус был и желанным, и любимым. Вокруг Христа восторженные лица. Такого и Иерусалим не помнил. Чтоб улицы восторженно шумели, чтоб город радостью был переполнен, чтоб старые и молодые пели. Ему бы ликовать, царю Осанна, кричат, бросая ветки по дороге. А Иисус заплакал, как ни странно, и взгляд Христа печальным был и строгим. Иисусу воздавали честь и славу, склоняли головы юнцы и старцы. И мог бы стать Христом, Христос царем по праву, но почести не принимал он царских. Он знал, что этой же толпой так скоро подвергнется жестоким он ударам, что крест позорный понесет за город, и на устах улыбка не рождалась. Да будет царь вовек благословенный, как радуются женщины и дети. А Иисус склонил главу смиренно. О, сколько раз он видел стены эти, и сколько раз он исцелял больных и благовествовал в Иерусалиме. И если б город знать хотел, чтоб служит к его спасению и к его благу ныне. Но было то от глаз людских сокрыто, они спасения время не узнали, и город много лет спустя разбит был. То люди смерть за грех свой пожинали. Сегодня Иисус вошел в наш город. Готов он всем, кто жаждет дать спасение. О, если б грешники сердечным взором узнали это время посещения. О, если бы откликнулись на голос того, кто смерти разрывает узы. О, если бы свою, отбросив гордость, колени преклонили пред Иисусом. Не стыдно перед Господом склоняться, отдать Ему грехов тяжелых бремя. Не вечно милость Божья будет длиться. Спешите, ныне время благодати. За вашей спиной шепчет кто-то, что без Христа прожить на свете можно. Но голос этот — дьявола работа. Искусный он обманывает ложью. Христу, поверьте, милости Господней. Кто знает, может, это день последний. И если так беспечны вы сегодня, то завтра чье получите наследие? Иисус зовет. Как много равнодушных. И, может быть, он в городе большом найдет одну единственную душу. С твоею встретится душой. Аминь.
просив, він дав би дощ рясний, і для душі потік живий. Він все зробив би для того, що радісним життя було, щоб сльози висохли з очей знедолених людей. Скажи, скажи, чия вина, що доля гірка і сумна, зриває час у пелюстків і губить на віки. Скажи для Господа, скажи, всю біль життя, всю біль душі, лиш він зійме тягар вини. Ісусові скажи, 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 чия вина, що у твоїй душі весна, мука народжена Христом, стоїть опалена гріхом. Скажи, чого душа мовчить і до Ісуса не спішить, чого не прийде добрий час, щоб він простив і спас. Скажи, скажи, чия вина, що доля гірка і сумна, зриває час у пелюстків і губить навіки. Скажи для Господа, скажи, всю біль життя, всю біль душі, лиш він зійме тягар вини. Скажи, скажи, чия вина, що доля гірка і сумна, зриває час у пелюстків і губить навіки. Скажи для Господа, скажи, всю біль життя, всю біль душі, лиш він зійме тягар вини. Давайте відкриємо Євангелиста Марка і будемо читати про подію, яка сталася 2000 років тому. 11 розділ Марка, перший вірш. І коли вони наблизились до Єрусалиму, до Вітфагії, Віфанії, на Оливній горі, тоді він посилає двох учнів своїх і каже до них: «Ідіть у село, яке перед вами, і, входячи в нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто ще з людей не сідав, відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже, хто вам, що це ви робите, відкажіть: Господь потребує його, він потрібний для Господа». Мені сьогодні хочеться повторити проповідь, яку я говорив, думаю, більше як 2 роки назад, на Новий рік, яка саме буде торкатися цього місця, яке я прочитав.
Ви знаєте, в одній з пісень ми співаємо таку пісню «Життя прожити, не поле перейти, життя прожити, не річку перепливти». Ви знаєте, може для людей цього світу прожити 80, 70, 60 років достатньо, просто, ось можна сказати, довжиною ось це поле таке перейти, 60, 70, 80 років, і для них цього достатньо. Але не для нас, християн. Я думаю, що у Бога немає випадковостей, і те, що кожен з нас появився на цей світ, це не є випадково. І про це свідкує Біблія. Для цього я прочитаю, для підтвердження своїх слів буду читати місця. Спочатку прочитаю Псалом 138, 16 вірш. «Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було». Псалом 32, 9. «Бо сказав він, і сталося, наказав, і з'явилось». Плач Єремії, 3 розділ, 37 вірш. «Хто скаже, і станеться це, як Господь того не наказав?» Після всього цього прочитаного, я думаю, кожен з нас зрозумів, що поява наша в ось цей світ не є випадковою. Як я там прочитав, що написано, що навіть наш зародок, як написав Давид, бачили очі Господні. І все, що стається в цьому, стається, воно стається по волі Божій. І тому ми повинні це все зрозуміти. І я думаю, якщо той осел, на якого пізніше, коли привели його до Ісуса, і Ісус сів на нього, коли він йшов, і коли він ступав на ось цю одяг, який посилали багаті люди, я думаю, що одяг кидали багаті люди, а бідняки, мабуть, кидали ось те пальмове листя. Я думаю, він нічого не розумів, що стається і що відбувається. Але я думаю, кожен з нас, і ти, дорогий друже, сьогодні розумієш, що так само, як той осел був потрібний для Господа, то тим більше ти, який ти створений по образі Небесного Творця, тому що так і написано, що ми створені як саме найдосконаліше творіння. І якщо ось той осел був потрібний для Господа, то кожен з нас сьогодні повинен розуміти, що ми потрібні також для Господа. І мені пригадується знову ж така одна подія, яка відбулася в житті одного, думаю, ще молодого чоловіка. Це записано пророка Єлисея. Одного разу по тому полі, а він на той час, якщо так порівнювати з нашим життям, був вже успішний бізнесмен, мав 12 пар волів, і був, написано, при 12-й, орав ось те своє поле, у нього вже були слуги, молодий хазяїн. І ось по тому полі проходив Ілія. І ось коли він проходить по тому полі, він раптом звертає з тієї стежки, яка йшла по цьому полі, підходить до Єлисея, кидає на нього свою милодь, і той кидає все і спішить за Ілією. Написано, буду читати, перша книга царів, це по-українськи, 19 розділ, 19 вірш. «І пішов він звідти, знайшов Єлисея, Шафатового сина, а він оре. 12 запрагів перед ним, а він при 12-му. І підійшов до нього Ілія, та й кинув йому свого плаща, і позоставив той волів, та й побіг за Ілією». Я думаю, Бог бачив ось цього молодого хазяїна. Він бачив його серце. Він бачив, що у його серці не тільки тяга до ось цих його полів і ось для цих волів. Я думаю, що в нього було щось більше. У нього була прага до духовного, і це бачив Господь. І ось стається ось ця подія. І що я хочу сьогодні сказати цим. Ось цей вибір, ось ця Божа милодь впала на ось цього Єлисея. Я думаю, кожен з нас, хто сьогодні знаходиться в домі молитви, є дуже щасливий, що ось ця Божа милодь, що ось цей Божий вибір впав на кожного з нас. І сьогодні ми є діти Божі. Давайте скажемо слава Йому. Для продовження своєї проповіді я хочу пригадати одну подію, яка сталася так само з Єремією. І це записано в Єремії, 18 розділ, 16 вірш.
Там написано про те, як одного разу Бог звернувся до Єремії і послав його в дім горщечника, що він пішов і подивився, що він там робить. І він послухався Єремія, пішов в дім горщечника і побачив, як той працює на своєму кружалі. Він взяв ось цю глину, розім'яв її, положив на своє кружало і почав ліпити ось цю посудину. І коли щось сталося там, не те, що потрібно, ось ця посудина розвалилася в руках горщечника, то взяв знову ось цю глину, знову її перемішав і почав робити далі свою працю, робити якийсь інший посуд. Я читаю Єремії, 18 розділ, 6 вірш. «Чи не міг би зробити я вам, як гончар оцей, одома Ізраїлів?» Каже Господь, «Ось як глина в руці гончаря, так в руці моїй, доме Ізраїлев, і ви». І сьогодні я буду звертатися до кожного з вас і до тебе, дорогий друже, чи ми вже згодилися в нашому житті з волею нашого Господа Ісуса Христа. Як я сказав, що наша поява в цей світ не є ось такою спонтанною, Бог бачив нашого зародка, і те, що ми знаходимося в домі молитви в церкві Ісуса Христа, це є не просто, тому що Бог вибрав нас в цьому світі. Чи ми згодилися попасти на ось цей Божий, на це кружало Боже, щоб Бог взяв нас якось ту глину, ось цей горчешник брав, і щоб нас він виліпив з нас ось ту прекрасну посудину. Для чого? Написано друге послання Тимофія, апостола Павла, 2 розділ, 20 вірш. В великому домі знаходиться посуд не тільки золотий чи срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одна посудина на честь, а друга на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготовлений на всяке добре діло. І моє сьогодні питання до кожного з нас. Ми потрібні для Господа. Чи вже є посудина Господня? Чи є в Божому домі? І чи використовує мене Господь як якусь ось цю прекрасну посудину? А ми потрібні для Господа. І слідуюче питання, яке сьогодні я буду задавати для вас, яке я не один раз задаю для себе, воно буде торкатися іншої події, яка знаходиться і описана в Біблії, і там написано про пророка Йону. Одного разу Бог сказав йому плисти до Ніневії, він вирішив зовсім по-інакшому, і він взяв взяв білет на інший корабель, і він пливе в Фарсис. Ви знаєте, для моряків, які пливли на цьому кораблі, і для всіх остальних пасажирів, це був правильний маршрут, це була правильна дорога, це було правильне плавання. І ви знаєте, для Іони це теж було законне плавання. Я думаю, що він оплатив свій проїзд. Але, як бачимо, він поплив не по тому маршруту. І я прочитаю, коли сталася там велика буря, до нього підійшли, моряки почали запитувати і задали йому деякі запитання. Що ж вони спитали в нього? Будемо читати Йони, 1 розділ, 8 вірш. Скажи нам, будь ласка, через кого сталося нам це лихо? Я думаю, ви знаєте, там сталася велика буря. Яке твоє заняття? Звідки ти йдеш? Який твій край? З якого ти народу? Він чесно відповів їм. Я єврей, почитаю Господа небе, що створив небо і землю. Ми потрібні для Господа. Кожен з нас потребує Господь. Як отого осла, як я прочитав, написано, що він потрібний для Господа. Тим більше ми, творіння Боже, ми повинні приносити якусь користь для слави Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні моє запитання, чи ми знаходимося на правильному маршруті, чи корабель, в якому ми попросимо сказати сіли, чи він пливе по тому маршруті, який вибрав для нас Господь. Ми потрібні для Господа. І хай допоможе нам Господь зрозуміти ось це, що ми потрібні для Господа, і він потребує з нас. Ви знаєте, одна подія знову ж таки сталася. Була боротьба, дуже відоме місце, як прийшов Давид, ізраїльське військо воює проти філістимлян. Вийшов ось цей Голіаф із Гефа і там воює.
І сталася там велика ця подія, я не буду її перечитувати. Але я хочу прочитати одне місце, яке сталося зразу після цієї події. Коли повертаються вони, ось це ізраїльське військо разом Давид і Саул повертаються після цієї перемоги. Написано в першій книгі царів, 17 розділ, 57 вірш. Коли Давид повертався, вбивши філістимлянина, Авенір узяв його і привів до Саула, а він ще держав у руці голову філістимлянина. Саул спитав його: «Чий син ти, юначе?» І сьогодні моє запитання до кожного з вас: чи ми в дійсності ось цими синами? Чи ми знаходимося в домі молитви, як ось ті прекрасні сосуди? Чи використовує нас Господь для своєї слави? Ми потрібні для Господа. І ось це, цьому Йоанну було задано запитання: яке твоє заняття? Сьогодні це запитання я ставлю перед собою, перед кожним із вас. Яке заняття в нас в Царстві Божому? Яке заняття в нас в церкві? Що ми робимо для слави Божого, Божої? Чи використовує наш Господь? Чи ми є сосуди, ось ті прекрасні, якими користується Господь у нашому житті? Що про нас буде записано в тій книзі, яка пишеться там в небі? Ось так прожити 60, 70, 80 років для того, для свого життя, по-простому сказати, щоб задовольняти свої потреби. Для нас, християн, це зовсім недостатньо. Дорогі брати і сестри, як я сказав, що там у небі пишеться пам'ятна книга, що там буде записано про нас. Ми потрібні для Господа. Я знайшов одну таку цікаву, коротеньку запись про одних синів. Я її прочитаю. Написано про синів судді Яїра, 10 розділ, 4 вірш. І було в нього 30 синів, що їздили на 30 молодих ослах, а в них 30 міст. Їх кличуть аж до цього дня Яїрові села. І сьогодні моє питання. Нічого більше не написано про цих молодих хлопців, ось цих молодих людей. Проте тільки що вони мали ось цих 30 молодих ослів, вони мали 30 міст, управляли, що вони робили для слави Божої. Ми читаємо про Яїра, він трудився, він працював, він служив для Господа. Про цих синів нічого не написано. Дорогі брати і сестри, що в небі, в тій пам'ятній книжці буде написано про кожного із нас? Чи ми задумуємося над цим питанням? А ми знаємо, що там в небі пишеться пам'ятна книга, а ми потрібні для Господа. І мені пригадується одна подія, знову ж таки, я нагадую так бистро, написано про дуже відоме місце, пригадую відомі місця про царицю Єсфір і про те, що сталося з нею. Вона, ця молода дівчина, попала в полон, як і інші ізраїльтяни, юдеї. І нам невідомо доля ось цієї дівчини до того часу, як вона, можна сказати, появляється на царському престолі, стає царицею. Як вона до того жила, ми не знаємо, Біблія нам не описує. І ми навіть не знаємо, то, як вона до кінця свого життя жила. Але ось цей відрізок часу, де Бог використав її, так яскраво описаний в книзі Біблії. І я прочитаю Єсфір, 4 розділ, 14 вірш. Я думаю, знаєте ви цю подію, про те, як Аман задумав вигубити весь ізраїльський народ. І як Бог вступився через оцю молоду дівчину, яка стала жінкою царя. Я думаю, ви знаєте, як Мардохей, двоєрідний брат Єсфірі, послав цей такий нелегкий тривожний час до неї. І так би попросив у неї допомоги, тому що вона стала царицею. І він говорить такі слова. Єсфір, 4 розділ, 14 вірш. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеї з іншого місця, а ти дитям твого батька погинете. І ось цей останнє речення. А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства? Ви знаєте, її життя пройшло, проходило. І як я сказав, ми не знаємо, що було до того, що було після того. І тут така думка. Ось прийшло трудний час, прийшло випробування. І, можливо, саме для цього часу ти і появилася на цей світ, щоб стати в проломі за свій народ,
щоб стати в проголомі за свою землю, щоб стати в проголомі за свою націю. І ви знаєте, ось ця молода жінка, вона скористалася цією можливістю. Вона сказала, я піду. Вона попросила, щоб за неї постили її служанки, щоб постився весь народ. І вона, знаючи, що може померти, вона пішла і ступилася. Вона використала ось цей час. Вона була потрібна для Господа. Вона потрібна була для свого народу. І вона скористалася цією можливістю, щоб допомогти для народу ізраїльського. Дорогі брати і сестри, для чого ми досягнули ось цього царського достоїнства? Тут написано ось це питання до цієї молодої цариці. Для чого ти досягнула царського достоїнства? Чи не для цього ось часу? Для чого ми досягнули царського достоїнства? Може, ви задасте питання? Ми не царі, ми не священники. Але саме так написано апостола Петра. Він говорить там, що ви род ізбраний, царственне священство. Для чого? Господь поставив нас на цю таку високу планку, поставив на цей високий рівень. Дорогі брати і сестри, чи ми розуміємо в нашому житті, і чи ми вже є ось тими, тою посудиною в домі Господньому. І як я вже прочитав, що Бог хоче використовувати нас в нашому житті, Він хоче, щоб ми були ось тим дорогоцінним посудом в домі Божому. Ви знаєте, я буду підходити до закінчення, але хочу прочитати апостола Павла. Він говорить про те, коли закінчувалося його життя, він говорить так, 2 Тимофія, 4 розділ, 7 вірш. «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг, на остатку мені призначається вінок праведності». Дорогі брати і сестри, якщо ми сьогодні ще знаходимося в домі молитви, ще наш біг не закінчився. Наше життя продовжується. Чи ми все зробили, що потрібні зробити для нашого майбутнього життя? Чи ми послужили, як послужив апостол Павел у своєму житті? Чи ми послужили для Господа? А Він хоче, і Він потребує нас. Як я прочитав на початку про того молодого осла, що він був потрібний для Господа, ми також потрібні для Бога. Хай допоможе нам Господь в нашому житті, якщо ж наше життя продовжується, щоб Бог користувався нами. І ви знаєте, ми пригадуємо про того сліпого Вартимея, коли він сидів біля дороги, і коли він почав кричати, щоб Господь відкрив для нього очі, йому не давали це робити. Але він продовжував кричати. І потім Ісус сказав для своїх учнів, що його покликали. І там написано, підходить хтось, каже, вставай, Ісус кличе тебе. Дорогі брати, сьогодні Ісус кличе кожного з нас. Він кличе нас, свій виноградник. Ми потрібні для нього. Він хоче користуватися нами. Він хоче, щоб ми приносили плід для царства його святого. Він хоче, щоб ось цей плід був, ви знаєте, в нашому житті, ну, приємний для нього. І щоб коли нам прийде час, і ми зустрінемося з нашим Господом Ісусом Христом, щоб ми могли підняти свої очі і подивитися прямо йому у вічі. І якщо ми являємося синами і дочками нашого Небесного Батька, то ми повинні не тільки називатися ними, а ми повинні бути їми. І тому, ви знаєте, мені пригадується одне ось те місце, як одного разу Бог шукав працівників для своєї ниви. І це написано в Ісаїї. І Бог говорить, я вже не буду читати, Бог говорить, так би провозглашає, хто піде для мене? І ось цей молодий Ісаїя говорить, ось я, пошли мене. Дорогий брате, дорога сестро, хай в нашому житті, якщо ми потрібні для Господа, ми повинні відчувати це своїми серцями. І ми повинні згодитися з волею нашого Небесного Отця. Ми повинні згодитися з тим, щоб піти на Його ось те кружало. І якщо Він ще не виліпив з нас цих прекрасних сосудів, щоб Він почав ліпити з нас
щоб Він користувався нами в нашому житті. Йому хай буде слава. Амінь. Брати і сестри, ми будемо мати зараз матеріальне служіння. І є просьба, ті, хто заборгували за похорон, ви внесіть те, що потрібно. Хай Господь благословить вас всіх. Ми піднімемося всі для загального співу. Слухайте, браті і сестри, Бог нас к себе приглашає. Після чого, сестри, будь ласка, вірш. Слушайте, братья и сестры, Бог нас к себе приглашает. Слушайте, братья и сестры, скоро вернемся в скорбях. Близок конец испытания, солнце блеснет избавление. Радость нас встретит у Бога и любовь Христа. Єрусалим. Щасливе небо Палестини, багато ти зустрічало див. Ось ваші гори і долини, де наш Господь колись ходив. Його зустрічали з Назарету поля засіяних пшениць. Він спраглим пив біля наметів джерельну воду із скриниць. Як часто він не мав постелі, і так, молившись до зорі,
проводив довго час в пустелі, то в човні вчив, то на горі. Людей знедолених, убогих, що з предків темряві жили, щоб і вони пізнали Бога, й повік щасливими були. Не мандрувати він приходив в гріховний світ, в урочний час. Його ж бо все – земля і води, і сонце, що плекає нас. Хоч бурь земних, вітри шалені, в пісках розвіяли сліди, але в нащадках незлічених вплелися в пам'ять назавжди. Ось учні вже осла сідлають, що нині з привязі взяли. В Єрусалим Ісус спішає, і всі в Єрусалим пішли. Гора Оливна краєвидом полонить зір Єрусалим, що був оспіваний Давидом, ось він під небом голубим. Та все, що в тиші, все снується, не знають дочки і сини, до свого часу не озветься з-під покривала таїни. Світило сонце променисто, сіяв Сіон покривлі храм, було навколо урочисто, гостинно, радісно очам. Не раз ходивши в Іудею, не бачив неба ще таким. Там за горами Галілея, а поблизу Єрусалим. Вже й передмістя зупинився, пророчий дух ятрив з глибин, і ніби в перший раз дивився, стояв і плакав Божий син. Коли б ти знав, Єрусалиме, хоча по цей останній час, що сіяв мир, але незриме, очах народи мій для вас, дітей твоїх спіткає горе, ніхто від нього не втече, людська як кров річками в море, Єрусалиме потече. Насиплять вал, і в дні облоги тебе оточать вороги, і марно кликатимеш Бога, погибель буде навкруги, тебе зрівняють із землею, що ти глумивсь, не знав того, хто сіяв світло в Іудеї під час відвідання твого. В'їжджає в місто, люд питає, ті, хто не знав його. Хто цей? Пророк у відповідь лунає. Галілеянин, Назорей. Він Лазаря із домовини напередодні воскресив. Возрадуй земле Палестини, тебе Месія навістив. Строкате море вирувало в передсвятковому вбранні. Осанна! Звідусіль лунало і десь стихало вдалині. Благословений цар грядущий! В ім'я Господнє знов гуло. Пливла юрба йому назустріч, довкола галасно було. В серцях несла блакитні мрії, а віти пальмові в руках. Горіли вогники надії в її довірливих очах. А ось до ніг лягали віти, взяла юрба його в полон, корону прагнули надіти і посадить на царський трон. О, люди! Люди, передчасна, єлейна радість на устах, вогонь життя погасне в Єрусалима на очах.
сьогодні мед у вашім лоні, але до зради лише крок, бо завтра він замість корони і стерну матиме вінок. Звичайно, не уся громада, та поміж вас знайдуться ті, якого стануть на заваді і ганьбувати будуть на хресті. А він дивився на ту зававду, якою тішився народ. Десь там вгорі кувалась слава, а тут лиш гур бурхливих вод. Та не про це син Божий мріяв і не про славу нині дбав. Він хрест голговський уже міряв, який в колодах ще лежав, щоб взять гріхи чужі на себе, на древо муках понести, щоб друже любі з ним на небі могли б зустрітись я і ти. Амінь. Небесного Иерусалима, братан, небесного Иерусалима.
скажемо слава нашому Господу, браття і сестри, що ми сьогодні вже багато почули наставлення, що ми сьогодні такі прекрасні пісні чуємо, вірші, проповідя, це все для збудови нашої душі, браття і сестри, тому що врем'я кратко, апостол Павел каже, пишу вам, браття, що врем'я кратко, і я вам скажу, вже до сьогоднішнього дня воно ще коротше стало. І скоро прийде Христос. І я хочу сказати, підтвердити те, що навіть Господь сьогодні мені над ранком сказав, що скоро прийде і Ісус. Будьмо готові, браття і сестри. Ми сьогодні чули проповідь, першу проповідь, і ви знаєте, ці слова, і я мав їх прочитати. Брат Іван, де прочитав оце місце, що каже, прийшов до своїх, і свої його не прийняли. Ви знаєте, подумаємо над цими словами, що прийшов до своїх. Хто свої були для Ісуса? Ето ті, ето Ізраїль, ті, котрі від Авраама, від Давіда, прийшов Ісус, і його не прийняли. Не прийняли. Але ми прийняли, браття і сестри, і хай наше серце радіє. Будемо дякувати нашого Господа в серцях наших, що Він відкрився невопрошаючим. Ми його не знали, ми були далекі, чужді, як і апостол Павел далі напоминає до Єфесян, що каже, ми були очуждені від общества ізраїльського. Не мали надії, були безбожниками у мірі. Представтемо собі кожну картину свого життя. Хто-то покаявся, може, з дитинства, родився в віруючих сім'ях. Хто-то прийшов з невіруючої сім'ї зразу. Хто ми були, браття і сестри? Ми були далекі від Господа. Хіба тільки Господь був на наших устах. Но в серці, в разумі його не було. Але Він відкрився нам. Алілуя нашому Господу! Слава Йому, браття і сестри! І недармо Ізраїль, оці люди, які бачили чудеса, які бачили, і ті люди, які, може, получали і зцілення, і діти, і родини, це ж було велике множество. Представте собі, там Іван каже, якби навіть прийшлося всьому міру писувати оці книги, діла Божі і Ісуса Христа, то не вмістити всьому міру. Це тільки коротесенько для нас, для нашого спасіння, для того, щоб ми повірили в Слово Боже, повірили в Ісуса Христа, який прийшов на ту землю і воплотився плоть, щоб ми мали спасіння. Алілуя нашому Господу, браття і сестри. Ми читаємо, що Он, будучи образом Божим, не пощитав бить хищенням равним Богу, но вучніче жив себе, прийшов на тую скорбну землю. І Він однажды сказав одному чоловікові, коли Він сказав, Господі, я піду за Тобою. Але Він каже, лисиці мають нори, птахи гнізда, но сину людському нема де приклонити голову. Алілуя йому, слава йому. Він прийшов, браття і сестри, але він склонив голову на Голгофському хресті. Склонив, і він сказав, совершилося. Для нас спасіння совершив. Алілуя йому. І ми будемо радіти тим, але будемо і пам'ятати, браття і сестри, що ми ще на дорозі. І якщо Господь строго взискав з Ізраїля, строго взискав, тому що вони не прийняли його, суд Божий совершився. Я хочу читати Слово Боже більше. Наставительні слова, 13 глава від Луки. Такі слова говорить. Напоминали вже браття. З 13 глави, з 22 стіжка. «І проходив по городам і селенням, і уча, і направляя путь к Єрусалиму. Ніхто сказав йому, Господі, неужелі мало спасаючихся? Он же сказав їм, подвізайтесь войти сквозь тісні врата, ібо сказую вам, що многие поищут войти, і не возмогут.
Когда хозяин дома встанет и затворит дверь, тогда вы, стоя вне, станете стучать в двери и говорить: «Господи, Господи, отвори нам». Но он скажет вам ответ: «Не знаю вас, откуда вы». Тогда станете говорить: «Мы ели и пили пред тобою, и на улицах наших учил ты». Но он скажет: «Говорю вам, не знаю вас, откуда вы. Отойдите от меня, делатели неправды. Там будет плач и скрежет зубов. Когда увидите Авраама, Исаака и Якова и всех пророков в Царстве Божьем, а себя изгоняемый вон, и прийдут с востока и запада, с севера и юга возлягут в Царстве Божьем. И вот есть последние, которые будут первыми, и есть первые, которые будут последними». И далее мы читаем, далее такие слова, 34 стишок. «Иерусалим и Иерусалим, избивающих пророков камнями и побивающих посланных тебе, сколько раз хотел я собрать чад твоих, как птица птенцов под крылья, и вы не захотели. И все оставляется ваш дом, ваш пуст. Сказываю вам, что вы не увидите меня, пока не придет время, когда скажете: благословенный, грядущий во имя Господне». Братья и сестры, перед нами оце я так трошки прочитав, Слово Боже, хоча ми сьогодні, можна сказати, це день святковий. Святковий день, дійсно, тоді весь Єрусалім прийшов в движення, почали говорити: «Хто сій? Хто сій?» Почали передавати одне від одних уст і почали розпространятися. Це Ісус, син Давидов, який так багато чудес зробив, так багато воскрешав, так багато піднімав і так далі. І ви знаєте, все, люди прийшли в движення, почали різати веточки, почали одежі свої стелити перед ослом, на котрому Ісус сидів. І Ісус ішов в Єрусалим, браття і сестри. Але перед тим спитали і Ісуса: «Господі, Господі, невже лі мало спасаючихся?» Але Господь прекрасні слова сказав. Ето я скажу, вони для мене і для всіх нас, дорогі діти, дорогі всі присутні на цьому місці: «Подвізайтеся войти сквозь тісні врата, ібо сказую вам, многие поїшут войти ими». Браття і сестри, коли ми є на цьому місці, що ми можемо? Як ми можемо подвізатися? Друзі дорогі, Бог нам дав право сьогодні не тільки бути дітьми, но називатися і бути дітьми Божими, за що скажемо слава нашому Господу. Но тут слово говорить: «Подвізайтеся». Значить, треба приложити усилля, яке, браття і сестри, те, що Він нас призвав, те, що Він нас оправдав, це слава Богу. Але апостол Павел говорить в своїх посланнях, каже: «Ну я боюсь за вас, боюсь». А ви знаєте, апостол Павел переживав за коринф'ян, він переживав за церкви, тому що він насаджував, ето він трудився так багато благовістям своїм і пише послання, каже: «Я боюсь за вас». Браття і сестри, сьогодні воно касається нашого серця, щоб ми подвізалися, щоб не напрасно наш труд був увенчаний, щоб було правильне ходіння перед нашим Господом, бо тоді буде пізно і справити наше положення, коли прийде і Ісус Христос за церков'ю своєю. І тут каже, коли хазяїн дома, коли він прийде і встане, і коли затворить двер, і ви будете стучати, ви будете чути, як там радіють за дверима, а ви будете стучати, будете просити: «Отвори нам, отвори нам». Але почують із внутрі голос: «Я не знаю вас, отойдіть от мене». Браття і сестри, знаючи волю Божу, знаючи спасіння, апостол Іоанн каже: «Ми діти Божі, ну і що, не відкрило, що будемо, но знаємо тільки, коли відкриється, будемо подобно йому». Браття і сестри, тоді нам
Треба прилагати старання, щоб нам читати кожний день Боже Писання, щоб нам наслідувати вічне життя. Нам треба провірати своє життя, браття і сестри, тому що время приближається. І я хочу сказати це і для себе, і для нас всіх, щоб ми очищали наші душі. Очищали, браття і сестри. Він прийшов до своїх, но його не прийняли. Але тим, котрі прийняли, дав власть бути дітьми Божі, котрі не від плоті, не від хотіння мужа, но від Бога родилися. І ми сьогодні є рождені від Бога. Будемо хранити благодать. Я прочитаю, де апостол Павел предостереження говорить до Римської церкви. Це теж хороше для нас наставлення, де він говорить нам отакі слова. «Якщо же некоторі із ветвей отломились, а ти дикая маслина, привілся на місто їх і став общником корня і сока маслини, то не превозносись пред ветвями. Якщо же превозносишся, то вспомни, що не ти корень держиш, а корень тебя. Скажеш ветви отломись, щоб мені привітися, хорошо. Они отломились неверием, а ти держися верою. Не гордись, но бойся. Поможи мені, Господь, і нам боятися Господа. Браті і сестри, в другому псалмі написано є таке. Почтіть сина, щоб он не прогнівався на вас, щоб вам не ізнімоч. Почтіть сина. Браті і сестри, будемо почитати сина. Ми бачимо, що многі не почитали його. І ті, котрі прославляли його, а другі говорили, хто він, що то за таке, і доложили начальству їхнім, хотіли схопити його, але недовго прийшло, і дійсно, оця толпа на другий день, на ті дні, почала наоборот говорити, розпні його, браті і сестри, такі люди на землі, і зменшиві, але Господь нам говорить через слово своє, щоб ми боялися Господа, щоб ми хранили оцю благодать, тому що ми від повноти Його прийняли благодать на благодать. Апостол Павел говорить до Тіта, каже, «Ібо явилась благодать Божа, спасительна для всіх чоловіків, щоб ми, отвергнувши мирські похоті, целомудрено і праведно жили в нинішньому віці, ожидая Господа нашого і Ісуса Христа. Тому хай Бог поможе нам почтитись перед Ним, явитися неоскверненим і чистим перед нашим Господом». І далі говорить такий, «Ібо якщо Бог не пощадив природних ветвей, то посмотри, пощадить ли тебя? І так, видиш благость і строгость Божю?» Строгость от падшим, а благость к тебе, если прибудеш в благості Божій, іначе і ти будеш отсічен. Дорогі браті і сестри, я не знаю, чому я так говорю, але може є такі серця, які сьогодні вважають себе християнами, ходять в собрання, може платять десятини, а може і дві, і три десятини платять. Але якщо ти не будеш серцем шукати Господа, якщо ти грішити будеш, Господь не пощадить таких. Ми читаємо, слово Господнє говорить за фарисеїв, що він сказав, ви платите десятини, але він їм строго обличення говорив. І він навіть представив оцю бідну вдову, яка принесла тих дві лепти. І він сказав, що ця вдова більше положила, браття і сестри. Но сьогодні іде тема нашої проповіді. І я думаю, від першого браття до сьогоднішнього дня і далі вони будуть йти, щоб ми, браття і сестри, могли очиститись, освятитися. Не думаємо, що так воно скоро пройде. Тому що Слово Господнє говорить такі ще слова. І я ще прочитаю. 1 Петра, я думаю, ми знаємо оце в 4 главі, каже, «Якщо почнеться суд з Дома Божого, то який кінець непокорающимся істини? Якщо з нас, браття, почнеться, то який кінець непокорающимся істини? Посіму ми повинні покоритися істини. Я і ми всі повинні покорятися істини. Так говорить Слово Боже. Так говорить Святий Дух. І далі ми ще читаємо.
місце, де Слово Господнє говорить нам. Не раз, браття, читаємо ми їх. І ви знаєте, Дух Святий постійно напоминає, як мені, я думаю, нам всім. О, послухаймо, що говорить до євреїв з 2 глави, а потім з 3-ї. Посему ми должны быть особенно внимательны к слышанному, чтобы не отпасть. Ибо если через ангелов возвещено слово было твердо, всякое преступление и непослушание получало праведное воздаяние, то как мы избежим, говорит Слово Божье, для тех, которые приняли благодать, те, которые приняли, но не сохранили ее, не сохранили, відійшли з житейськими заботами, суєтою. Оце зерно, воно впало, воно принесло, проросло. Але ми читаємо, воно впало на землю кам'янисту, при дорозі, впало між тернії, аж третє принесло плод в 30, 60 і 100. Браття і сестри, сьогодні ми стоїмо перед Богом, я і ми всі. Браття і сестри, нам потрібно сьогодні приблизитися до нашого Господа. Ми читаємо, що Христос приблизився до Єрусалима. Приблизився. І він заплакав, дивлячись на оцей город, на тих людей. Не дивився Христос на те здання. Коли люди показали йому це здання, він каже, говорю вам, що не останеться камня на камні, все буде розрушено. Но він бачив серця наші. Він бачив їхні серця, він бачить наше серце, браття і сестри. І він хоче, щоб ми почали святим життям жити. І він говорить, що ми повинні бути особливо внимательні, щоб не відпасти. Щоб оця благодать недармо була прийнята нами. От. Як ми і збіжимо? І далі говорить такі слова. І так, братія, святії, учасники в небесному званні, урозумійте посланника і первосвященника, і сповіданого нашим Ісуса Христа, котрий вірен поставившому його, як Мойсей в домі його. Ібо он достоїн тим більшої слави перед Мойсеєм, чим більшою честь імеє сравнення з домом тот, хто устроїв його. Ібо всякий дом устрояється ким-либо, а устроївши єсть Бог, слава нашому Господу. Браті і сестри, є Бог устроявши, він устроїв нас, він наше серце очистив. А далі каже, і Мойсей вірен в домі своєму, його, як служитель, для засвідчення того, що надлежало возвестить. А Христос, як син в домі його, дом же його єсть, хто, браті і сестри? Ми, Ава Отче. Если только дерзновение и упование, которым хвалимся, твердо сохраним до конца. Поможи нам, Господи. Поможи мені, Господи. Поможи нам всім. Потому що время тяжке живемо. Ми можемо сьогодні день святкувати радісно, но наша душа може не святкувати. Ми можемо тумитися. Якщо Дух Святий говорить до твого серця, брате і сестро, якщо ти оскорбляєш Духа Святого, написано є в Єфесянам, я вже не буду, в 4 главі послідні стіжки, не оскорбляйте Святого Духа Божого, котрим запечатлені. Всякої роздраження, крик, і перечисляє всякий гріх, який там є, щоб він був удалений від нас, браття і сестри. І не буде весілля в тому серці. Дом же його єсть ми. Єслі тільки. Тут говорить Слово Боже, єслі тільки. Єслі тільки. Єслі тільки. Дерзновення і упованням, котрим хвалимся, твердо сохранім до конца. Алілуя йому. Слава нашому Господу. Дивіться далі, що говорить Господь. Я буду заканчувати, але я хотів би, щоб сьогодні ми, я думаю, будемо молитися, браття, правда, зараз? Будемо молитися зараз, щоб Бог очистив, щоб ми не були отим людям, які один день славили Господа, а на другий день, через пару днів, почали кричати «Розпни його». Такої Господь хвали не хоче. Він хоче від нас чистого серця. Він хоче, щоб ми почтили ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Почтіть Сина, щоб Он не прогнівався на вас. Ібо суд його состоїться вскоре. Другий псалом говорить, браття і сестри, посіму так говорить Дух Святий. Нині, когда услышите глас его, не ужесточите сердец ваших, как во время ропота. В день искушения в пустыне, где искушали меня отцы ваши, испытывали меня и видели дела мои 40 лет. Посему я вознегодовал на он и рот и сказал, непрестанно же заблуждаюся сердцем, не познали они путей моих. Посему я поклялся в гневе моем, что они не войдут в покой мой.
Смотрите, братья, чтобы не было в ком сердца лукавого и неверного, дабы вам не уступить от Бога живого. Но наставляйте друг друга каждый день, доколе можно говорить ныне, чтобы кто из вас не ужесточился, обольстившись грехом. Дивіться, який важний стишок говорить. Особливо він для нас, для братів, сестер, для всіх нас говорить. Ібо ми зділились причасниками Христу, якщо тільки начатую жизнь твердо сохранім до конца. Братя і сестри, да поможе мені Господь, да поможе всім нам Господь, поможе нам ім'я Господа святити, прославляти Його. І так, доколі говориться, нині, когда услышите глас Его, не ожесточите сердец ваших, как во время ропота. Хай Бог поможе нам. Друзі дорогі, сьогодні ми чули багато пісень, багато прекрасних віршів, багато всього. Багато ми почули, браті і сестри. І я, ви знаєте, ще перед кінцем я хочу теж, я думаю, я його завжди напоминаю, той стихотворення, але я таке його прочитаю. Хоча в мене на пам'яті два було розказати, але слава Богу, я хоч один. Я вже бачу все, кінець. Ви знаєте, так як ми говорили, прийшов к своїм, но свої його не прийняли. Когда приблизився к городу, то он заплакав. Ми чули оці слова, да? От, чули. В столицу древньої Палестини Христос на осліки входив, і чоловічого сина народ ізраїльський хвалив. Путь Ісуса устиляли, листвою пальмових ветвей, к ногам осла Його бросали одежди тисячі людей. Христос Господь не улыбался, сидя на осліки своєму, Христос слезами обливався. Рыдало Божье сердце в нем. Со дня Христового рождения 70-й год настал, и пред воплощенным Божьим Словом и душу в нем всю взволновал. И вот он плачет, и рыдая слова такие произнес: «Ты, город мой, сего не знаешь, что ныне видит твой Христос. Тебя я много раз старался от сатаны освободить, но от всего ты отказался и продолжал грехи творить. И над тобою суд свершится, который вижу я сейчас, и потому поток струится моих горячих слез из глаз. И ныне наш Христос рыдает у множества людских сердец, где грех неверия пребывает и не царит любви Отец». Спаситель сльози проливає серед християн, де лиш Його устами тільки прославляють, а жить перестали для Нього. Когда Христос к тебе подходит, Нововолинской церкви, милый брат, что Он в душе твоей находит, бывает ли тобой Он рад? Ты отмечаешь день рождения и день крещения Его, Его дни и смерть, и воскресение, но як живешь ты для Него. И если ты не проявляешь любви горячей ко Христу, Его ты плакать заставляешь. В тебе Он видит пустоту. Тебя ждет суд Его суровый, и у тебе потоки слез. Лед сердце нежное Христово. Таков наш истинный Христос. Амінь. Преклоняя коліна, будем молитись. Баба Отче. Гаргана сади бітараланду штай беде. Аллилуйя тобі, Господи, ми сьогодні вспоминаємо Твій Бог. Ми сьогодні вспоминаємо, коли Ти вийшов в наше серце. Ава Отче, ну як сьогодні я живу перед Тобою, Боже, Ти бачиш, я услаб. Ти бачиш, що нема тої ревності, нема того плуга, який Ти хотів бачити у мені, Боже, великий слави. Боже, поможи справити своє положення, Ава Отче, ібо Ти скоро прийдеш за церковою, Ти забереш її від землі, готовий.
Ава, Отче, рабуні, Гера, Падері, Мідерамин, Алілуя тобі, Боже, я дякую тобі, Ісус, Алілуя, що ти є наш Бог, ти є наше спасіння, ти є наша жизнь, Алілуя, і потому поможи святити ім'я Твоє. Ава, Отче, рабіде, керба, да скала, бадари, лай мене, амінь. Арфа, рабадари, бітера, мене, шауди, сава, Отче. Алілуя, осанна тобі, свят наш Бог, Господі, Боже, ми стоя перед Тобою. Ми даже йдемо в покаяння, і, Боже, ми плода так мало приносимо для Тебе, Боже. О, освяти нас, прости нас, Господі, Боже. І все, що є в нашому храмі, ненужно, я викинь із нашого серця. Ава, Отче, Святим Духом поселися, дай нам сили, Господі, прославити Тебе, Ава, Отче, Алілуя, Дух Святой, ібо Ти є живий Бог, Ти однажды призвав нас, Ти оправдав нас, але дай нам вірність нашу сохранити до кінця, Алілуя, проміння рами лишення правди, Ава, Отче, Алілуя, Тобі слава, Тобі, Господі, Ісус, я дякую Тобі за Те слово наставлення, я дякую Тобі за Ті прекрасні пісні, за ті прекрасні вірші, за ті прекрасні молитви, які ми маємо в общенні. Ава, Отче, храй, де і скала, мадере, біда, амен. Алілуя тобі, Ісус. Ава, Отче, алілуя тобі, слава тобі, Боже, чим я можу воздати? Чим я можу тобі сказати? Що я можу сказати? Разом з народом твоїм прийми таку хвалу, яка вона є перед тобою, Боже, великий, дай нам більше зблизитись з тобою. Ава, Отче, щоб нас ніщо могло не привлікати земне. Ава, Отче, щоб ми зирали на гору, Господи, откуда приходить помощ наша. Господи, от там, де Ти сидиш, одісную Отця Небесного, у горнім помішляти, у нього земному, а ми так земного багато. І Ісус, поможи, поможи нам. Ава, Отче, крові дала би дештаузен. Ава, Отче, Боже великий, Боже, Ти прийшов до своїх, ну Ти дав і нам, зробив нас своїми. Боже, Ти сотворив нас, Господи, для слави Твоєї. Привів нас в церкву святую, Боже. Ти дав нам, Боже, печать Духа Святого, крові дала біде. Ава, Отче, ну я, Господи, ми храним Твою благодать. Боже, Ти кожного бачить по одільності. Ти хочеш кожного спасти, помилувати. І Ти любиш, Господи, нас. Ти говориш нам слово Твоє. Ти говориш нам, Господи, через Твої прекрасні слова ми дякуємо Тобі. Алілуя, Тобі дякуємо. Ава, Отче, арфа, рамани, чебері, бідорами. Алілуя тобі, Господи, Боже, хай наші уста будуть наповнені хвалою, хай наш дух, Господи, Ава, Отче, прославляє ім'я Твоє, хай внутреність наша, Господи, Боже, і Ісус возростає, алілуя, наш дух піднімається ближе до Тебе, Господи, ібо Ти скоро прийдеш за церковою, Боже великий, Ти так різко прийшов в храм, Боже, багато з них, Боже, і не знали, Боже, але Ти так посітив храм, Боже, посіти і наші серця Духом Святим. Посіти, Боже великий, щоб ми воспрянули, щоб в нас був дух молитви, щоб наше було, Господи Боже, їдство все предано для слави Твоєї, Ава, Отче. І ми ожидаємо Тебе, Ісусе. Арбіде, амінь, дух віри, крамана, шень, дерела буде, скалабі, дереле буде. Ава, Отче, вірен Бог, крамана, гітара буде. Ава, Отче, мір, клади, вітраміна, амінь. Хроміна, алсин, тук, неба, зовірки мене раба, удиштай мене, амінь. Хрилля віри нужні для народа, клаву де скала беде, емен. Взгляні вірою, крамена лама, дештай мене, амінь. Ібо там помоч, Ава, Отче, арбіде скала меде, емен. А ти говориш, що ти утомився, біжи до Ісуса, крамене скала мен. Ава, Отче, амінь, алілуя, амінь. Гархане ревісена уте, крамене, амен. І я дам сили, амінь. Ава, Отче, я приумножу клаву де скибеламанде, амінь. Якщо ти в чистоті і в іскреності, і смирися перед Богом твоїм, амінь. Храма нещень дерела мене, ейде. Я прийду і благословлю, я відкрою, я очищу, ібо я Господь, амінь. Алілуя, який лікую рани народа мого, амінь. Храмине, амінь, ібо віжу, як овці клаву деребіде, амінь. Арфа рабау дискебеде менде, і много із ранених лаузи наута. Арба дискалама деребіде, амінь. Я даю мир, амінь, я даю іскреність.
зцілення Клаудиське вірабіде, амінь. Прийди, народ мой, Ава, отче, ближе, амінь. З грами де штайме, де амінь. І збрось рубіща Клаудиське вірабіде, амінь. Амінь. І в день справедливості одержу, Ава, отче, алілуя. Ібо я прийду і благословлю, амінь. Храме наштень дарала біде, амінь. Тільки тих, котрі смираються пред лицом моїм, Ава, отче, на тих спогляну і дам милость, храме наштайме, де Ава, отче, вера, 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 Ава, отче, алілуя, сила дана, амінь. Ава, отче, ну як народ угроб кремене, амінь. Як угробило серце народа Рамаунди штайме, де амінь. Алілуя, спіши, народ мой, Ава, отче. Ава, отче, клавіде, релеме, де амінь. Ібо зов этот зов'єт, амінь. Ну як многие глухи храме наскебере, біде, амінь. Як многие отвергают арфада, релеме, де амінь. Як многие отступили, хроме наскебере, ромене, амінь. Ава, отче, ну я хочу, дабы каждая душа прийшла в страх, хлабіде, амінь, амінь, і поклонялася в духа і в істине, хлавдиске беребеде, ібо я этого іщу, амінь, ава, отче, амінь. О, сила віри дана, ава, отче, шерабаде рід невіжена у кармензе, о, скелабаде релемене, амінь, ава, отче, кров Ісуса, ава, отче, о, народ, іди, клади віри надайни, клони вір, ібо дани в дани клади, ава, отче, бери вірою, клади віри дар мой, віри клади ревіде чад'я, о, сила віри, чере барабата раламете релемете гейде, аргада радете петвер барабата раламете гейде, скелабаде раламен, ава, отче, мєра моя, ава, отче, от мєра наклади віти ремена айде, світ істини даний, ава, отче, Лівіна ранзе, крилья віри нужні, амінь, ава, отче, алілуя, сігевет мери нам одиштайбен, алілуя, славін, год кремен, алілуя, слава тобі, Господь, що ти є наш Бог живий, що ти є наше спасіння, ти наше життя, алілуя, і ти любиш нас, тому що ти призвав нас, Господи, в царство возлюбленого Сина. Ми дякуємо тобі, Отець Небесний, за дароване нам спасіння, алілуя. Слава тобі, Господь, о, поможе нам в страхи проводити життя наше. Ава, отче, пам'ятає, що ми є временні гості на землі, а там наша родина. Ава, отче, алілуя. Слава тобі, Господи, Боже, ми сьогодні споминали, як ти прийшов на тую землю, як ти, Господи, зайшов в храм, як, Господи, славили тебе, Боже, но як часто наші уста не так славлять. Боже великий, о, хай наше серце буде переповнене хвалою імені Твоєму, Боже, дякуємо тобі за ці служіння, за все, що ти посилав для нас, Господи, за те єднання, яке ми маємо в тобі, Господи, з народом Твоїм, з церковою, хай прославиться ім'я Твоє, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Брати мої, дорогі сестри, давайте скажемо слава Богу. Сьогодні, по милості Божі, Бог дарував нам це служення. Я б сказав, святкове служення, не просте служення, велике служення. Ми згадували сьогодні, коли Ісус Христос, Син Божий, входив в Єрусалим. Це був тріумфальний вход в Єрусалим. Це як переможець, який йшов для того, щоб перемогти. Не зрозумів до кінця Ізраїль, не зрозуміли євреї, ті, які чекали Месію, які знали, що Месія має прийти, які ждали Збавителя, які вже втомилися від римського іга. І вони розуміли, що це прийде цар царів, що це прийде той, який возглавить Іудею і виступить проти римлян і дасть свободу. І коли входив Христос в Єрусалим, то весь народ прийшов в движення, радувалися, посилали одежі, пальмові ветви, і казали: «Осана, сину Давідому!» Чому? Бо розуміли, що це входить цар, щоб дати свободу для Ізраїля. Але не зрозуміли. І Син Божий, дивлячись на Єрусалим, заплакав.
Ох, Єрусалиме, Єрусалиме, якби ти в цей останній день пізнав, що служить до миру Твого, а ти сокрити від очей Твоїх. Бо прийде тебе тяжкі дні, коли зруйнують тебе, коли цей шедевр світової культури, прекрасний храм Єрусалимський, буде зруйнований до основання. І не останеться камні на камні. Чому? За те, що ти євреї, за те, що ти Єрусалим не впізнав часу твоїх відвідин. Прийшов Месія, якого ти чекав, а ти його не впізнав. І замість того, щоб прийняти його свого Спасителя, ви поведете його на розп'яття. І прийдете до розп'яття. І замість того, щоб дати свободу, будете кричати «Смерть йому, дай нам вараву, розбійника!» Не впізнав ти, Ізраїль, дня твоїх відвідин. Видаєте, Біблія говорить, так часто плакав Син Божий. Три рази ми читаємо в Слові Божому, де Син Божий плакав. У гробі Лазара прослізився, заплакав. І сказали люди, подивись, як він любив його. Невже той, який давав очі сліпому, не міг зробити так, щоб цей не помер? Дорогі мої, ми читаємо, коли входив Єрусалим, то заплакав. Не розуміли євреї, такий контраст. Тоді, коли така радість, торжество, посилають пальмові ветви, одежі, а Божий Син зупиняється на стоні з Єрусалима, бачить ці купола Єрусалимського храму і плаче. Не розуміли ці євреї, чому. Але Син Божий бачив наперед. Бачив, що буде через 70 років, коли Тіт прийде, і коли осадить Єрусалим і візьме його, коли зруйнує Єрусалим, коли багато євреїв в плен забере. Дорогі мої, не знав цього, не знав Єрусалим. Церква дорога, сьогодні Син Божий дивиться на нас, як ми вже сьогодні чули. Ми читаємо, там він плакав, коли дивився на Єрусалим. І третій раз він плакав в Гефсиманії. Там плакав Син Божий. Автор одеї пісні каже, «Почому ж ти плачеш, мій цар і мій Бог? Разве храми тебе не блістять? І розрушують твій славний лазурний черток, і страдання тебе тяготять? Нет, я плачу о вас, я лью свої сльози о вас, потому що я вижу, що вам непонятна любов. За нее ви розп'єте мене». Ви чуєте, незрозуміла любов Христа. Це прийшов дійсно цар царя, який прийшов дати свободу, а не від римського іга, а від гріха, від беззаконня. І цей тяжесть, який тяготить на душу людини. Прийшов Син Божий дати свободу від гріха. І він дав цю свободу. Там на Голгофі, коли він сказав, свершилося, перемога завершилася, настояща істинна перемога, свобода прийшла для того, хто приймає Христа, Сина Божого, своє серце. Але євреї цього не зрозуміли. Саме головне для Божого Сина була свобода від гріха, свобода для душі безсмертної, для вічної душі. Але євреї цього не зрозуміли. Церква дорога, коли прийшов Син Божий в Єрусалим, то перше всього його ноги направились в храм Єрусалимський. І коли подивився, там Син Божий, що робиться в храмі, там, де має звершатися жертва, там, де має дійсно служення бути для Господа, де ім'я Господня має прославлятися. А там стала торговля, а там базар, а там овці, а там воли, а там голуби, а там міновщики денег. І Син Божий взяв біч, кроткий, молчалівий, той, якого ми читаємо, не чути було голосу на вулицях, але взяв біч і став наводити порядок. І опрокинув всі столи міновщиків, і вигнав всіх голубей, вигнав всіх овець, волов, і сказав, дом мой, є до молитви, а ви зробили його вертепом розбойників. І далі ми читаємо там Івана Матвія, і приступили к нему храми і сліпі, і вони зціляли їх. Сьогодні Син Божий дивиться на твій мій храм. Ми являємося храмом живущого в нас Святого Духа. Який там порядок, святость, чистота. Поправді це приємно для Господа. Господь це бажає, щоб дійсно приготовились до цього великого дня, дня Пасхи, дня Воскресіння Христа. Колись на Україні ми готували дома, двори, але сьогодні саме головне – приготовити серце наше, на це дивиться Господь. Наш внутрішній храм, храм живущого нас Святого Духа, щоб там була чистота, щоб там був порядок, щоб дійсно було єдинство між нами, щоб була любов настояща, щоб ми простили один одного, примирилися один з одним. Цього бажає Господь. І коли таке стається, Біблія говорить, тоді приступили до нього храми і сліпі, і вони зцілілися. Слава Божа являється. Ви чуєте, зараз Іоанн Хреститель там, на березі Йордана, він сказав такі слова. «Всякий дол да наповниться, гора і холм пусть понизиться, кривізни випрямиться, неровні путі з'являться гладкі, явиться слава Господня, і всякою око увидит спасіння Боже». Хочемо Божу славу? Хочемо, щоб сила Божа являлася? Щоб Дух Святий діяв в собраннях? Давайте прийдемо до такого якраз стану. Будемо обновлятися, очищатися. Той, хто дійсно є, як ця гора,
коли які вознісся, які в гордості своїй, хай унизиться сьогодні, хай смириться, долг хай наповниться, хай приподніметься. Той, хто каже, що я нікому не потрібний, ні, піднімися, ти потрібний Ісусу. Сьогодні ми чули слово, Он понужен Господу. Якщо цей осел понадобиться Господу, ти потрібний для Господа, Господь цінить тебе. Хай буде равенство, хай всякі кривізни вирамляються, нейронні путі зробляться гладкі. Коли прийде така чистота, святість, коли прийде дійсне єдинство, коли буде любов між нами, тоді слава Божа буде являтися, сила Божа буде являтися, Бог буде чудеса творити. Я бажаю, щоб ми так відійшли до Великого дня, Дня Пасхи, і до цього Великого дня, коли в четвер ми будемо згадувати смерть нашого Господа, будемо мати трапезу Господню. Давайте в четвер прибудемо в постій молитві, і в вечірній час ми будемо мати велике служення. П'ятницю теж призиваю. Давайте прибудемо в постій молитві. Прийдемо в п'ятницю на молитовне зібрання вечором. Оставимо суєту. Да, суєти буде багато, забот багато. Готовитись буде до Пасхи. Але церква, дорога, я призиваю вас. Це є головніше. Є вещі первостепенні, а є второстепенні. Давайте ці два дні особливо ми посвятимо для Господа. Пост і молитва. Боже, освяти твою церкву. Освяти народ, і приятуйте нас. І благословляйте народ. І являйте його славу. Хай повернеться заблудші сини і дочки. Я вірю, вони повернуться. Бог буде стукати їхнє серце. Там, де ми не бачимо, Бог буде робити переміну в їхньому серці. І вони будуть, як цей блудний син, казати сам в собі, внутрі. Встану і піду в церкву. Я віддам свою славу для Господа. Я своє життя віддам для Ісуса. Бог буде це робити. Але при основі, якщо між нами буде по правді те, що треба від нас Господь. Давайте ми прибудемо ці два дні перед Пасхою, як обично. Пост і молитва об'являється. І ми це зробимо. Кому треба і сповідання, пройдіть і через це. По правді, це благословенний процес, процес сповідання. Є сьогодні в освіті, каже апостол Іоанн, подобно, як Он в освіті. Тобто, не скриваємося в освіті перед Господом і маємо общення друг з другом. Тоді кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від всякого гріха. Ви чуєте, єсть ми і спинимо гріхи наші, Он, будучи праведний істинний, очистить нас від всякої правди. Він омиє нас, Він освятить нас, Господь. Ну, якщо ми це зробимо, а скриваючи свої преступлення, не будете мати успіха. Для нього праздник Пасхи, це не буде праздник. Той, хто скриває преступлення, хто має тайний гріх внутрі, ніхто з людей не знає, Бог знає, не буде благословення успіха. Давайте прийдемо до цього великого дня. Дня до четверга, коли були учасники трапези, до дня великої свята Пасхи. А в такому положенні святість, чистота, сповідання, смирення перед Богом. І Бог буде нас обійно благословляти, я вірю. Не оставить церкву нашу. Дасть успіх во всьому. Дасть успіх і в документації. І зробимо реконструкцію. І побудуємо прекрасний зал, де буде всі місця хватить. І це потрібно. Але при условії, коли Господь буде впереді нас, коли він буде йти впереді, ми за ним, успіх буде очевидний для всіх людей окружаючих. Так що Боже благословення я бажаю для всього народу Божого на ці свята. Хай Бог благословить всіх нас і вас, дорога церква. Да, я скажу. Значить, брати і сестри, значить, в четвер, сьогодні вечором зібрання, далі продовжується на 6 годин вечора, як завжди. В четвер вечора на 7 годин ми будемо мати служення хліболомання, трапеза Господня. Будь ласка, підготуйтеся, як я казав, правильно, підготуйтеся і будьте учасниками. Раз в рік, особливо люди готуються і стараються бути всі учасники, всі учасниками. Написано, хто не буде їсти тіла Сина Божого і пити крові, не буде мати в собі життя, не буде мати сили духовної, не буде перемагати всі спокуси, які приходять в житті. Но той, хто приймає участь в трапезі Господні, він духовно буде сильний. Так що старайтеся. Хто не буде мати можливості вечором, четвер, тому що на роботі, п'ятницю зранку до 10 годин. Тут буде так само проходити для тих, хто не зможе бути в четвер вечором. Так що п'ятницю на 10 ранку. Неділя, пасхальне служення. Ми довго говорили, як зробити, на скільки годин. Хочеться, щоб це було торжественне, щоб це було святкове. Необичне, як завжди, ми маємо на 10 годин ранку. Але співаємо таку пісню рано вранці на розсвіті. І хоча раніше, то ми рішили на 8 годин ранку. Дуже рано. Получається, люди, які сонні, все одно втомлені. Після суботи на 8 годин ранку нормальні часи. І вечора на 4 часа дня. 4 часа. Щоб після зібрання ми могли побути з своїми сім'ями, ще з родинами. Так що на 8 ранку, на 4 дня. На 2 години зміщаємо. Обично на 10 і на 6, а тепер буде на 8 і на 4. Запам'ятайте.
значить, понеділок, другий день Великосвята. На 10 ранку, як обично, ми маємо, і на 7 вечора робочий день. І вівторок на 7 годин вечора. Так що запам'ятайте. Вівторок, третій день, 3 дня ми святкуємо велике свято, як завжди. В середу тоді вже зібрання не буде. Христи можуть мати співанки. Ну і потім вже опять аж п'ятницю молитовне зібрання. П'ятницю буде молитва, так як завжди. Так що хай Бог благословить вас. Да. Значить, тут є записочка. Значить, в четвер просить Вася рубашка, щоб на півтора часа навіть раніше прийшли. На півтора часа. Омовіння буде для тих, хто буде участвувати в служенні омовіння. В третьому залі, будь ласка, зразу третій зал, там буде омовіння для тих, хто бажає завершити це служення омовіння. Значить, ми отримали лист подяки від брата Міші Давидюка, не від його самого, від дружини, від сім'ї, тому що ми виділили їм фінансову допомогу. Пам'ятаєте, Міша Давидюк – це швагро брата Віктора Кочаняка, якого вдарив ток колись. Він був дуже довгий час в комі, без сознання, пройшло півроку. На сьогоднішній день він може сидіти сам, навіть потрошки ходити, не розмовляє ще, кормлять його через трубочку. Але вірить сім'я, просить, щоб далі молилися, щоб Господь його встановить. Був час, коли не було ніякої надії на життя. Він дуже довго був в комі. Але на сьогоднішній день пішло покращення. Так що далі будемо молитися. Вони дуже дякують за матеріальну допомогу. Я розумію, що там пішли великі гроші, розтрати, і ми вирішили від церкви допомогти такій сім'ї. Значить, читаю нужди, які поступили. Можливо, ще об'яви є. Будь ласка, Роман. Слава Богу, брати і сестри. Нагадую також для молоді, що от сьогодні третя ячейка йде у посвящення до Мирослава Шевчук. Павло Холодюк буде разом іти. І всі, хто молодь, є можливість, є бажання, можете підключитися до третьої ячейки. Хай Бог благословить, як ми говоримо, посетіть больного труднімалий. І понеділок, тобто завтра вечором, у нас молодіжне собрання, молитовного напрямку такого, так що молодь, будь ласка, всі приходьте, і старші, підтримайте нас і духовно, і фізично своїм присутністю своєю. Хай Бог благословить, щоб бути разом нам в молитовному состоянні перед великим нашим святом. І неділя, як вже було сказано, це перший день свята, молодь буде проводити служіння, якщо Бог дозволить дожити. Хай Бог благословить, хто має вірш, хто має пісню, можете підготуватись, і буде дана можливість першого дня вечором поучаствувати. Хай Бог благословить, і будемо молитися за наші свята, які наступають. Дякую. Не чути добре, свята. Получила вчора вечором ісцеління, сестра. Дякуємо Господу. Значить, читаю записочки, які поступили. Я ще тільки нагадую для молоді. Молодь, дорога, не залишайте своє зібрання, молодіжне зібрання. Будь ласка, приходьте. Особливо старша молодь. Покажіть менші молодіжі, яка виростає вже в Америці, як треба служити Господу. Не залишайте, будь ласка. Хай вони з вас примір беруть. Приходьте. Ми колись розуміли, що коли не замужем, не женаті, це наше молодіжне зібрання, незалежно від віку. В Америці чомусь так розуміють. Якщо трошки старше віку, 25 років, 23, ой, все, вже це не для мене. Для вас це молодіжне зібрання. Приходьте, будь ласка, і приймайте активну участь. На перший день Пасхи зранку буде старший хор, а вечором молодіжний. Молодь буде вести зібрання. Так що вечором молодь в основному. Ми даємо можливість молоді нашій, щоб вони реалізовували себе. Наше бажання, щоб молодь була задіяна в церкві, щоб любила Господа і служили Богу, получали повне Боже благословення. Значить, дорогі брати і сестри, просимо прийняти нас, члени церкви, сім'я Яхімюк, Володя і Іна. Володя і Іна, будь ласка, підніміться. Володя і Іна, вони бажають бути членами церкви. Якийсь час вони пожили трохи на Україні, приїхали в Америку, я їм вже давно казав, ставайте членами тут. На Україні непростий час зараз. Раз Господь дає можливість вам жити в Америці, тим більше жили раніше вони. Тут їх весілля було. Хай Бог благословить вас, Володя і Іна. Прийдете на нашу братську бесіду, добре? Браття ближче познайомляться ще з вами, коли буде братська в нас, добре? Боже благословення. Дорога церква, прошу помолитися за мою сестру. Вона знаходиться у госпіталі. Нехай Бог явить свою милість і дасть їй виздоровлення.
Дякую за молитву, сестра Віра просить. Дорога Церква Христова, прошу помолітися за моєго внука Андрія. Він не хоче служити Господу. Хай милосердний Господь остановить його і дасть свій страх божественний, бабушка просить. Просимо вас звершити молитву за синочка наших рідних, що проживає в Сакраменто. Його ім'я Натан. Уже деякий час він хворіє, лікарі не можуть до кінця зрозуміти, що за причина. Нехай Бог проявить свою милість над цим дитятком. Дякуємо. Прошу помолитися за мого дорогого чоловіка, тата Дідуса, який цими днями мав день народження. Хай люблячий Бог благословить. Дорогі брати і сестри, прошу помолитися за Анічку, щоб Господь оздоровив її. Вона сильно хворіє, і кашляє і не спить вночі. Віримо в молитву церкви. І дякую за молитву. Завтра у нашій мами Мельник Ліди день народження. Їй виповниться 78 років. Помоліться, щоб Господь її благословив і надалі, щоб укріпив і духовно, і тілесно. Бажаємо рясних Божих благословень, діти. Поздравляємо Ліду Мельник, хай Бог благословить. Дає ще здоров'я вам, сестра Ліда. І ще, щоб ви молились за дітей, за сім'ю. Так що Божого благословення. Я щиро дякую вам. Дякую Богу за сина, якого він мені дав. І прошу помолітися за Богдана, щоб Господь його і надалі благословив і оберігав. Сьогодні у нього день народження 17 років. Дякую, мама просить. Богдана, не знаю, яка фамілія, але ми поздравляємо, Божого благословення бажаємо, щоб Богдан, якому 17 років, виростав славу Божу і на радість своїм батькам. Це саме більше нужда у батьків, щоб саме головне, діти були християни, любили Господа. Ну і ще така маленька об'ява. Значить, в четвер, наші сестри після зібрання предложать вам приготовлені продукти, щоб ви могли мати на свято Пасхи. Тим самим вони хочуть зібрати фінанси, щоб дещо купити для кухні, майбутньої нашої кухні, яка буде в нас. Так що наші сестри, вони будуть готувати там в третьому залі і предложать для вас, ви можете придбати це, продукти, які там будуть. Ну і хто бажає попрацювати, потрудитися, щоб прийшли так само в 10 часов ранку в четвер, ви зможете сестрам помогти тим, які будуть там готувати. Ну і там місія на Зарянін 5, так поняв, сьогодні там вони будуть стояти, тому що і дзвонила до мене сестра Надя із місії Менеділ. Вони збирають фінанси теж на вдову. Захочете щось купити там їх, будь ласка. Вони хочуть для цієї вдови купити хоч невеличкий домик, тому що нема де жити їй, каже. Любий час можуть попросити з квартири, а в неї, наскільки я пам'ятаю, троє дітей. Чоловік помер, і вона сталася вдовою. Ну і останнє, будь ласка. Кузьміч Руслана вийде допереду. Кузьміч і Руслана були обручення. Сьогодні ми її виставляємо, як уже наречену, яка мала заручини, її обіляли тоді в день заручин. Ну її полюбив Хилюк Едік, будь ласка. Він являється членом церкви там, де Віктор Прохор на служінні. Хилюк Едік. Я розумію, що для них це свято, для батьків свято, коли діти виходять замуж, дочки, сини женяться. І це є прекрасно, коли це в церкві, при Божому благословенні. І ми раді, коли молоді люди все правильно роблять, щоб отримати повне Боже благословення. Значить, Едік і Руслана, вони полюбили друг друга, вони хочуть мати весілля в майбутньому. Наше бажання, щоб дійсно ці християнські весілля були християнськими, настоящими, щоб вони підготувалися правильно до весілля, правильно себе поводили, і в день шлюбу отримали повне Боже благословення, щоб будувалися сильні, хороші, щасливі, благословенні сім'ї. Будь ласка, батьки Руслани, Андрій і Надя, підніміться, будь ласка. Андрій, в хорі. Я знаю, що для Андрія і Наді це є радість, тому що перша дочка, яка буде виходити заміж в їхній сім'ї, хай Бог благословить вас. Ну і так само батьки Едіка, будь ласка, Володимир і Іра. Там вони, Володя і Іра. Ну і їх син, наскільки я пам'ятаю, Володя той перший, да? Перший син. Для батьків це радість, хай Бог благословить вас. Моліться за своїх дітей, щоб дійсно Бог їх беріг до дня весілля. Бережіть себе, молоді люди, і в день весілля отримаєте повне Боже благословення. Бог любить благословляти, Він хоче благословляти. Але для того треба приготувати дорогу для Господа. Хай приготуйте дорогу для Господа, щоб Господь прийшов і благословив. І тоді буде щаслива сім'я, сильна і благословена сім'я.
І коли з таких сімей создається церква, по правді, це є хороша, благословенна і сильна церква. Коли хороші, сильні сім'ї. Але коли сім'ї розпадаються, як це ми чуємо, є в церквах, звісно, що це є біда і проблема для всієї церкви. Церква, дорога, можливо, ще хтось має якусь нужду. Брати і сестри, всі ви знаєте, що не один раз заявлялися, читалися записки тут з кафедри. Я заявляв, коли на хор приходив, на співанки, за мою дружину Оксану. Я ходжу разом з своєю сім'єю, подякувати Господи, вона сьогодні є спрошені. Попали на ці сутки, Господи, ви дуже велику милість, зменшили зборі, набагато і стало легше. Вона може нормально рухатися, вона цю ніч спала повністю всю ніч. І прошу Бог надалі її уздоровив, щоб до кінця, щоб вона була здорова і все було добре. Можливо, не всі почули там, в Сибілі особливо. Славік заговорить за свою дружину Оксану. Дуже багато церкви молилися, браті їздили туди, молилися, мазали олієм. На сьогоднішній день Оксана є в церкві, в собранні. Вона не могла ходити. Сильно боліла спина, каже, були тяжкі болі. Каже, цю ніч вона спокійно спала цілу ніч, і сьогодні є зібрання. Дякуємо Богу, що Бог милостивий. Господь зціляє, дає здоров'я. Будемо далі молитися, щоб Господь укріпляє її здоров'я надалі. Значить, брат Степан просив свого брата Льоню Мамутюк, якого теж багато відвідували. Він вже знаходиться вдома. Ну ще треба милості Божої, треба сила Божа, щоб Господь повністю його оздоровив, дав йому здоров'я після інсульта. Ну і так само за Мішу Давидюка згадуйте. Моліться, щоб Господь його повністю підняв. Це був пастор церкви, він не остається пастором церкви. Ну і так само сім'ю має. Він ще потрібний для сім'ї. Давайте, церква, дорога, ми встанемо наші ноги, вознесемо гарячу молитву. І цю молоду пару ми благословуємо наші молитви, молимося. О, Господь, ми ще раз цей час перед тобою стоїмо, Господь. Розносимо молитву до тебе, Ісус. Дякую тебе, Господь, хвала тобі, славу тобі. Алілуя тебе, Господь, алілуя тобі, Ісусе даш. Алілуя тобі, Дух Святий. Честі і подяки тобі вічного, що він наш Бог. О, хвала тобі, Ісус, слава тебе, Господь. Подякую тебе, наш вічний благословен наш Бог. Дякую тебе за це зібрання, яке дорога для нас, за благословіння Твоє, за Твоє Слово, яке живе і діюче, Господи, бордаш. Дякую тебе, Ісус, за Дух Святий. Алілуя, амінь. Алілуя тебе, Ісус. Алілуя тебе, Господь. Алілуя тебе, Дух Святий. Честі і подяки тобі, вічний благословен наш Бог. Хвала тобі, слава тобі, Ісус, дорогі, честь тобі. Подякую тебе, вічний благословен наш. Алілуя, амінь, Дух Святий. Ава, Отче. О, Создатель, дорогі, алілуя тобі, Ісусе наш. Ава, Отче, о, Дух Святий. О, скиви тобі ряби, зурби, штраби, тебе, глаби, тебе, гробі, тебе, Господь наш. О, благословен наш Бог, благословен твоє святе ім'я, Господь, наш Бог наш. Наша щиро молитва до тебе за всі нужди твого народу, Боже наш. Господи, Боже наш. Ми щиро тебе дякуємо, дорогий Господь, за це зібрання, яке дорого для нас. Абільно ти благословляв на сьогоднішній день, Господь, так багато говорив. Говорив через Твоє Слово, Господь, наш Бог, яке живе і діюче, Боже наш. Говорив через вірші, через псалми, Господи, через пророчеське Слово Ти говорив до нас. Ти хочеш благословляти Твій народ, Господь, але Ти звертаєшся для того, щоб народ приготував своє серце, щоб я святився, Господь, наш Бог, я прошу, освятити нас, Господь, приготуйте нас і благословляй нас, щоб в четвер, Господь, коли ми мати це велике служення, Господь, хліболомення, щоб ми пережили обільне Твоє благословіння. Щоб народ і був достойним учасником тієї трапези, Господь. Пасхальні дні приближаються, Господь, щоб ми дійсно переживали обільне Твоє благословіння. Господь, приготуй Твій народ. Щоб народ примирявся між собою, Господь, та Бог теж. Щоб дійсно освящався, Боже, щоб готували серце, свою душу свою. Це саме головне. Боже наш, я ще раз прошу, благослови нашу церкву. Наділи силу Святого Духа. Хай діє Твоя благодать в Твій народі, Господь. Хай сила являється слава Твоя в Твій народі. Боже наш, ми хочемо, щоб чудеса являлися, Боже наш. Щоб ми, Господи, саме більше чудо, щоб грішники каялися, щоб діти, які відійшли від церкви, відійшли від батьківського дому, повернулися, Господь, воздали тобі славу. Боже наш, як багато записочок тут є написаних за дітей, які сьогодні оставили церкву. Боже наш, дай їм покаяння. Ти є Бог сильний міняти серце. Ти той, який береш камень на серце, даєш платяне. Ісус, дорогий. Ти той, який торкається внутрішності, Господь, вони приходять в себе і повертаються в дім свого батька. Боже наш, роби свою роботу над такими людьми.
Наша молитва до Тебе, Ісус. Благословляй хворих, ісцеляй хворих. Являй чудеса Ти, являй знамена Твої, Боже наш. Сильний Ти Бог, ісцеляй любу хворобу. Боже наш, Ти бач льоню мутяка. Яви Твій милість над ним до кінця. Ісцеляй його. Мій щодо відіка, Господь, який вже ходить помаленьку, Господь, сидить. Боже наш, але дай йому повне здоров'я, щоб він міг розмовляти, щоб міг сам їсти, Господь, щоб міг радувати сім'ю свою, Боже наш. Благословити, Господь. Володі Зінчука, Боже наш, який переживає тяжкі болі, яви Твій милість, Господь. Я ще раз тебе прошу за Оксану, Господь Львівську, яка сьогодні є зібрання, Боже наш. Ми тебе дякуємо, що ти милість явив. І вона сьогодні може бути між нами. А далі укріпляє здоров'я і благословляє, Господь, дари Бог теж. Боже наш, перед тобою ця молода пара. Наша молитва до тебе благослови, Господь, Едіка і Рустану. Боже наш, в майбутньому вони хочуть мати весілля, Господь, збудувати сім'ю. О, наше бажання, щоб це була сильна, щаслива, благословена сім'я. Благослови ти, Господь, батьків їхні благослови. Боже наш, я умоляю тебе, Ісус, дорогий, благослови всю церкву нашу. Всі нужди ти знаєш і бачиш. Коди народження, благослови. Сестра Ліду, Господь Мельник, благослови, Ісус, дорогий. І цього сина, якому 17 років, за кого просять батьки, Боже наш, благословляє, щоб він служив тобі, любив тебе. І останніся, які іменинники, ми благословляємо їх. Несемо на руках молитву до тебе. Просимо твого, Господь, милості і твого благословіння. Боже наш, і останніся всі нужди, хто буде десь перелітати, переїжджати, храни в дорозях, будь, Господь, там з ними. Боже наш, за сім'ю Хрипті, Господи, ми тебе просимо, благословити їх і утіш. Тому що було похоронне зібрання вчора, Господь. Я ще раз те прошу, Боже, благословити їх, Господь, дари Бог, і будь з ними. Кливання буде повертатися назад додому, Господь, до Америки. Храни в дорозі, Ісус, дорогі, і будь з ними там. Все ми, Господь, поручаємо Твої руки, святі надійні, під Твоє благословення, під Твій опік, Господь. І всіх, Господь, хворих, несем до Тебе, потім на їх четверо принесли розставлено. Ти бачив віру їхню, Боже наш, і ісцелив розставлено. Просто і стиляй, Господь. Володю Манчика ти бачиш, Ісус, яка ми часто згадуємо. І останні тяжко хворих. Яви ти ми, Господь. Ми не можемо всіх перечислити. А ти, Бог, який все знаєш, зайди в госпіталя, додому, Господь. І яви над ним милість свій, Ісус. Це останній час. Чудеса твої славу твою являй твій народу. А за всі твої милості блага, за це зібрання, прийми щиро подяку від нас, вічний Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого.